Вітаю, друзі! Це Євгенія, і ви на каналі «В'язана мрія». Сьогодні покажу вам процеси, над якими я на дану хвилину працюю. Це два проекти. Назва для відео не випадкова, тому що кожен свій проект, на який я в'яжу, потім я викладаю окреме відео з дуже докладним описом, та якщо потрібно, якщо цікаві та складні візерунки, то я ділюся і майстер-класами по в'язанню цих візерунків. І цей не буде якимось виключенням. І про цей проект, і про цей проект, ось два таких цікавих, яскравих, доволі насичених кольорами проекти, теж будуть окремі майстер-класи з описами, все як то потрібно, щоб ви могли, якщо захочете, або використати ідею, або повторити її, як вам буде до вподоби. Почнемо, друзі, з кардигану. Цей цікавий смугас, такий назву має незвичайно. 5 в одному. Це такий проєкт, на який мене штовхнув коментар під одним з моїх відео. Я хочу і вам, і собі показати, що із речей, із секонд-хенду можна перев'язати і светрів, пуловерів, із пряжі секонд-хенд. Можна зв'язати щось дуже цікаве, оригінальне і те, що варто вашої уваги, і те, що можна носити із задоволенням. Я давно хотіла кардиганчик тепленький, назбирала речей в секонді і 5 в одному, тому що тут саме 5 светрів в одному кардиганчику буде. Тут і пуловери, і кардиганчики були, і светрики, бо вони без рукавка, усе це було. Я б вам хотіла показати корзинку, кошик, в якому я зберігаю частину цих клубочків, це дуже великий, ото в камеру. Не вийде зараз, ну це ведерко, велике таке ведерко, бо кошика такого великого в мене немає. Ну так ось, друзі, деякі ниточки я в'яжу в одну нитку. Ось це вовна. Так, це 100% вовна і доволі товста, як бачите. І це в одну нитку я в'яжу. Ось ці бузкові ниточки в дві, чорні теж в дві. Ось ця напіввовна. До речі, чорні і бузкові – це теж 100% вовна. Це напіввовна і теж смужки йдуть в дві ниточки. Так, такі ниточки, потім отакі беж в одну ниточку, бо то теж товстий. Ну, взагалі-то він у дві ниточки, ось де. Ось так і пов'язан був пуловер. Ось, друзі, тепер знов. Ось це гарні напіввовняні нитки. Тут дуже цікавий склад. Тут вовна, альпака, акрил і поліамід. Дуже цікавий склад. І вона наче валяна і майже не кручена. Дуже цікава ниточка. І все це разом мені дуже подобається. Ну і ось отакі теж тут ангора є в складі, теж напіввовна і теж йде в дві ниточки. Ось так. Ось так, дві ниточки в'яжу. Ось це тільки маленька частинка. Звісно ж, від 5 речей тут багато чого було. Багато чого, багато клубочків, але всі їх вам показувати, ну, я не бачу сенсу. Ось ви побачили кольорову гаму і як вони ось тут складаються, всі смужки. Я доволі багато прив'язала навмисно, щоб вам показати, щоб ви мали уяву, як ці різні ниточки виглядають в одному пов'язаному полотні, і це ще до ВТО, звісно ж. На мій погляд, гарно, і мені вдалося
зберегти однорідність полотна, тобто переходу щільності між смужками немає. Я знаю, що зараз це доволі такий популярний тренд. Щільне в'язання, потім тоненькі ниточки майже вони просвічують, а смужка така йде, потім знов щільні, товсті ниточки. Ну, то таке. Але в мене зараз задумка інша була. Модель цю я взяла кардигана не з голови. Я взяла цю модель з журналу «Верена», там багато буває смугастиків, дуже цікавих. І ще в журналі «Сабрина» буває дуже багато смугастиків. Отже, друзі, тут ще щось цікаве в цьому кардигані, окрім самої концепції, це візерунок «Подвійна петля». Подвійна петля, тому що вона двічі знімається непров'язаною, спочатку в лицьовому рядочку, а потім в виворотньому, і тільки в третьому лицьовому рядочку вона пров'язується. І в залежності від того, як протягувати нитку перед роботою або поза роботою, то тоді і візерунок виглядає трошки інакше. Ось. Подвійна петля в цих смужках і подвійна петля в цих смужках. Погодьтеся, вигляд вони мають різний, але в обох випадках дуже-дуже цікавий. Це те, що я хотіла вам розказати про кардиганчик. І знову ж таки скажу, що повна інформація з кількістю петель, з тим, як в'язати цей візерунок подвійна петля, все буде в моєму окремому відео майстер-класі про цей кардиганчик з убавками, ну, з усім, що я зазвичай роблю. Хто вже давно на моєму каналі і бачив мої майстер-класи, то вони, мабуть, доволі докладні. Отже, друзі, переходимо до іншого, теж доволі цікавого проєкту. Ці ниточки ви бачили вже декілька разів в моїх відео. Може, хтось і пам'ятає, що то був дуже великий светр від Zara. Я його розпустила. І ось таку дуже цікаву ниточку я отримала. Ось вона така. Пухкенька така, з ворсом довгим і дуже-дуже м'яка. Хоча клубочок великий такий, але дуже легкий і дуже м'якенький. Ну, звісно ж, знову ж таки скажу, що не єдиний клубочок, є ще там. Але ось ви бачите це і інше взагалі-то не обов'язково. Так, ідея. Ідея із дуже старого-старого журналу. Ось моя дитинка вже над ним попрацювала, я тут його вже підклеювала. Десь, мабуть, ось, отут. Ні, то не рік, ну, 2003. Не дуже обов'язково, звісно, інформація, але просто цікаво, як довго він у мене вже є. Так, десь у 2003 я його купувала, десь так. Ось ця ідея, дівчата. Тут ця безрукавка пов'язана з мохеру, ось чорний варіант не дуже тут видно гарно, а білий повністю розкриває задумку. І на мій погляд вона дуже цікава. Ось ця така розряжонка, така, ну, мабуть, можна так сказати, із спущених петель. Дуже-дуже цікаво виглядає. Сама ідея теж оригінальна та цікава, але я планую її доробити. В'яжу не собі, в'яжу своїй донечці. Їй ось ця подраність зараз подобається. Дуже їй чогось такого об'ємного та з дірками, дірочками хотілося. Ось таке я і буду в'язати. Але я зараз вагаюся, чи додати рукави. І зробити це светриком. Чи зробити рукави окремо мітенки. Такі цікаві, які знімаються, одягаються і можна носити. Буде безрукавку з рукавами, а можна безрукавку поверх сорочки. Я вже купила для неї гарну чорну сорочку. Буде дуже цікаво виглядати. І, звісно ж, комір я для цього не буду робити такий високий, а зроблю круглий відкритий.
щоб комір сорочки виглядав і лягав поверх з рукавки. І можна буде ось так міксувати із сорочкою, і з рукавами, і просто без рукавку. Хоча так, я не знаю, таку теплу, куди так просто з голими руками носити. Але ось така концепція, така ідея. Щодо візерунку. Зараз, друзі, побачити його доволі складно, тому що ось ці спущені петлі, вони утворюються вже по закінченні в'язання переду або спинки, коли доходиш до верху і тоді спускаєш декілька петель до самого низу, і ось це ось таке утворюється. Я, звісно, тільки почала ось ці об'ємні коси, і вони розділені двома виворотніми петлями, такими доріжками. Бачите? Ось. Смужечки такі. Ну, мабуть, не дуже гарно видно, бо нитки пухнасті, але ось коса об'ємна така велика і такі смужечки виворотніх петель. І коли я дійду до горловинки, ось тут це буде середина, тут спущу і утворюються такі зірочки, такі смужки. І буде дуже-дуже цікаво і гарно виглядати. Мені дуже подобається ця пряжа, працювати з нею неймовірно легко. Ну, утворюється якась така хмаринка, наче невагома, зовсім хмаринка утворюється. Мені дуже подобається, коси виглядають на такі об'ємні пряжі просто фантастично. Я вже бачу ось ці гарні перехрещення. І це, ну, дійсно щось дуже-дуже цікаве і незвичайне. Ну ось, друзі, обидва проекти я в'яжу доволі товстими спицями. Це шостий номер. І як бачите, резинки, так, резинки тут не буде. Ні зверху, ні на рукавах, якщо я їх додам, то резинки в цій моделі не буде. Знизу ось так воно і буде. Наче трошки недороблено. Ну, така задумка. І кардиган в'яжу четверкою спицями, а резинка там пов'язана 3,5. Ну, ось, друзі, такий невеличкий анонс, невеличке відео. Якщо вам сподобалось, будь ласочка, ставте вподобайку, чекайте на майстер-класи. А щоб не пропустити, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви ще не підписані, та натисніть на дзвіночок. Тоді ви точно отримаєте повідомлення, що вийде мій майстер-клас або інше цікаве відео. А я ще дещо цікаве для вас готую найближчими днями. Отже, друзі, всім щиро дякую за вашу увагу. Сподіваюсь на ваші коментарі з вашою думкою з приводу цих моїх проєктів. І, можливо, ви якусь ідею мені там пораду дасте. Ну, теж буде дуже цікаво. Бажаю вам всім, друзі, гарного дня, витримки, терпіння. Зараз це дуже важливо для всіх нас. Мирного неба над головою, тиші та затишку в наших оселях. Завжди ваша Євгенія.